речей. В деяких моментах ми зараз війдемо в дискусію. Я хочу презентувати досвід понад 2 роки різних напрацювань в електронній сфері, які стосуються охорони довкілля, БФ «Екологія, права людини», з якими я маю честь співпрацювати як експерт. Я спробую спочатку зацікавити речами, які не мають стосунку. Так, наступний слайд. Так, я зараз покажу 3 цікаві слайди і дам маленьке питання. На даному слайді ми бачимо кокпіт літака, який використовувався камікадзе по завершенню Другої світової війни. Цей літак не мав шасі, він долітав до цілі, прикріплений до іншого літака, де від'єднувався, летів декілька секунд з метою вразити ціль. Є багато думок з приводу ефективності таких літаків, але в історії людства такий спосіб зброї мав місце. Будь ласка, наступний слайд. Тепер ми можемо подивитися на кокпіт Airbus A380. Цей літак на своєму борту може нести порядка 1500 пасажирів. От, ми можемо подивитися на пульт управління цим літаком. І 3-й слайд, після якого я дам своє запитання. Дуже цікава річ, це один з перших промислових кардіографів. Людина опускала ногу в руку теж в соляний розчин, і записувалася кардіограма. Будь ласка, наступний слайд. Що спільного в тих 3 речах? Давайте поміркуємо. Я розумію, що літаки, медицина. Давайте поміркуємо, що спільного. Електроніка. Ні. Електроніка, так. Електроніки в літаках, які були камікадзе, майже не було. Там були здебільшого механічні речі. Певна система. Інтерфейс. Близько. Натискайте, будь ласка. Тобто, будь-яке управління базується на вимірюванні. Ви не можете керувати тим, що ви не можете виміряти. Якщо ви керуєте чимось віртуальним, яке не можна виміряти в цифрах, будь-яких там показниках індикатора, це не керівництво. Це називається іншим словом, але це ні в якому разі не керівництво. Яким чином здійснюється керівництво? Спочатку ми щось вимірюємо, побачивши щось на дисплеї, на електрокардіограмі чи щось інше, ми приймаємо певне рішення. Це рішення транслюється в певну дію. Тобто дуже важливо всім усвідомлювати, що будь-яке керівництво базується на вимірюванні. Будь ласка, наступний слайд. Але що важливо перед вимірюванням? Перед вимірюванням важлива ціль, яку ми хочемо досягнути. Будь ласка, наступний слайд. Вернусь до перших 3 зображень. Камікадзе була певна ціль. Здебільшого, це були великі американські кораблі. Інколи він досягав тої цілі, інколи не досягав. І для того він навіть в тих пару десятків секунд польоту дещо вимірював на тих дисплеях. Це було останнє, що він, напевно, бачив разом з його ціллю. В Airbus'а є, безперечно, значно складніша система вимірювання, і він на 1000 кілометрів доставляє понад 1000 членів пасажирів. Теж має свою ціль. Вимірює, діє, управляє через систему управління і призводить. Ідентична ситуація десь в медичній сфері. Я вертаюся до наших моментів, які називаються вимірювання. Давайте, будь ласка, наступний слайд, подивимося за цілі. Якщо ми подивимося зараз, я наведу 3 приклади гарних цілей. В Швеції є 16 пріоритетів в сфері охорони довкілля. Ви їх елементарно можете знайти чи на сайті, і вони популяризуються всіма. Всі речі, які робить шведський уряд, чи органи місцевого самоврядування, чи громадяни, вони здебільшого підпорядковуються одній з тих 16 цілей. Будь ласка, наступний слайд. В березні цього року, на багатьох мовах Європейське екологічне агентство опублікувало таку збірку, це тільки титульний аркуш, оточують навколишнє середовище Європи, стан та перспективи. В тій збірці дуже багато ключових показників, які були визначені як цілі і стан їх досягнення. І останній слайд з приводу цілей. Всі ви, напевно, знаєте, що у вересні цього року президент України був в ООН, яка приймала серед іншого цілі сталого розвитку. Тобто за кожною іконкою є певні цілі. Більшість тих цілей має те чи інше відношення до довкілля.
такі цілі. Ми маємо як приклад в Швеції, в Євросоюзі, як цілі сталого розвитку ООН. Чи можемо ми кожен на своєму місці, на обласному рівні, на національному рівні, виокремити перелік конкретних цілей? Які цілі повинні бути? Вони повинні бути задокументовані, вони повинні бути донесені. Вони повинні бути зрозумілі всім, і вони повинні бути вимірювані з того, що я починав. Якщо та ціль просто гарні слова, і вона не може бути вимірювана, це не є ціль, це не є управління. На обласному рівні, на місцевому рівні, на рівні будь-якої державної установи. Це дуже велика проблема. Будь ласка, наступний слайд. Я показав декілька органів, які мають відношення до управління охорони довкілля в Україні. Міністерство охорони навколишнього природного середовища, обласні адміністрації, які ми дискутували, зараз мають багато викликів перед собою. Держстат, який збирає інформацію. Санстат, інспекція, ще декілька організацій є. Оціночно, я можу помилятися, це понад 5 тисяч державних службовців або інших працівників. Держстаті тільки 10. Держстаті, я говорю по екології. Я не говорю весь держстат. А наші ж ви тоді нас туди сунуть? Ну, будемо давати дискутувати потім. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Як це виглядає? Є одна дуже гарна притча, індійська притча. В селище привели слона, якого ніхто не бачив. В селищі було 5, по-моєму, так, 5 мудреців, але, на жаль, вони вже не бачили нічого, вони вже були надто старими. І мудреці захотіли ознайомитися з слоном. І сказали, давайте ми його пощупаємо. Один мудрець підійшов до хвоста і сказав, слон подібний на шнурок. Другий мудрець підійшов до ноги і сказав, це дерево. Третій, попробуючи бік, сказав, це стіна. Четвертий підійшов до вуха і сказав, це як віяло, як вентилятор. П'ятий взяв за хобот і сказав, це змія. Ті мудреці дуже довго дискутували. На мою думку, дуже часто державні органи в Україні, не маючи спільних цілей, спільних вимірюваних показників, є тими мудрецями, які не можуть ідентифікувати це довкілля. Будь ласка, наступний слайд, бо мені вже тут показують хвилини. Тепер вертаємося до управління в сфері охорони довкілля. Давайте поговоримо про відходи, про які ми сьогодні говоримо. Перше питання. Підприємство, яке утворює відходи, давайте говоримо за утворення, повинно їх ідентифікувати. Слово паспортизація відходів. Я не пригадую рік, в якому постановою Кабінету міністрів Мінприроди мало зробити форму паспорта відходів. Немає форми паспорта відходів до сьогоднішнього дня. Це має передувати дозволу паспортизації, що в нас утворюється. При тій паспортизації повинна бути якась класифікація, класи небезпеки, інші класифікатори державні, правда ж? На сьогоднішній день, як було сказано правильно представником Інституту Мурзєєва, класів небезпеки немає. Санпін анульований. Базові речі не працюють. Але він був. Він не чинний, він не може бути застосований. Після того йде дозвіл на використання природних ресурсів. Нехай буде це дозвіл на здійснення операції в сфері поводження з відходами. Він видається здебільшого в нас департаментом екології на підставі паспортизації, правда ж? Потім той дозвіл, десь використовується, здійснюється якісь операції в сфері поводження з відходами, де має робитися первинний облік. Записи, те, що говорив шановний представник статистики. Ні, я вас попросила. Первинний облік, я завершу. Первинний облік в формі поводження з відходами, один відходи не є придатний для подальших операцій. І періодично, через рік, через квартал, зараз раз в рік, здається звітність статистично і платяться податки. Надзвичайно цікава річ. Показник загального утворення відходів, по якій подається декларація, він може бути порахований на підставі звітності, яка підписується теж керівником підприємства. Декларація по відходах в тому правовому полі нормально не зовсім потрібна. Стадзвітність є доступна всім. Звітність не здають всі, хто здають декларацію. Дальше. Що далі, ви говорите? Далі, будь ласка. Так, тепер функції, які є в системі управління. Дозвільна система, здебільшого компетенція обласних державних адміністрацій. Ліцензійна система, це Мінприроди, звітність, орган статистики та Держводагентство, форма 2 ТП УДГОСП, контроль державної екологічної інспекції, податки, державна фіскальна служба. Чи є якась системна взаємодія між тими державними органами? Системна, я не говорю інформація на запити, я говорю про спільні бази даних. На жаль, немає. Чому немає? Будь ласка, наступний слайд. Так, кольорах видно чи не видно. Беремо об'єкт поводження з відходами, об'єкт взагалі підприємство, майданчик.
Тобто в законодавстві європейському, це, до речі,